Давайте поглянемо на актуальну мапу бойових дій. Найбільше сил противник досі зосереджує на сході та півдні України, аби захопити якомога більше територій. На інших напрямках ведуться інтенсивні обстріли. Північний схід України піддається ворожим обстрілам. Позиції ЗСУ в районі вразили з мінометів поблизу Синьківки Чернігівської області. Противник продовжує обстріли Харкова, населених пунктів Уди і Прудянка. На Ізюмському напрямку тривають наступальні дії. На Донецькому напрямку рашисти ведуть наступ вздовж всієї лінії зіткнення. Підрозділи ЗСУ намагалися відтіснити їх з Лимана або далі наступати на Слов'янськ. Також в Російській Федерації були спроби взяти під контроль Рубіжне. До Попасної рашисти перемістили батальйон з Маріуполя, аби посилити свої позиції. На окупованих територіях Луганщини і Запоріжжя ворог розгорнув додаткові зенітно-ракетні комплекси, щоб покращити свою протиповітряну оборону. На півдні України. Там вороже військо перегруповується і поповнює боєзапаси. Окупанти намагаються вийти на адміністративний кордон Херсонської області, шукають слабкі місця в нашій обороні. В районі Миколаєва агресор провів повітряну розвідку з застосуванням 3 БПЛА. Вів артилерійський вогонь по позиціях наших підрозділів. За попередню добу підрозділи ППО вразили 10 БПЛА, Орлан-10. Зазнає ворог значних втрат і на суходолі. Тільки на території Донецької і Луганської областей за минулу добу відбито 10 атак російських окупантів, знищено 2 танки, 17 артилерійських систем, 38 одиниць бойової броньованої техніки і 10 одиниць автомобільної техніки противника.